Всім привіт! Сьогодні я вам покажу трошки о Болоні, а саме озеро Вербне. Сьогодні у нас 21 квітня 2024 року. На вулиці 9 градусів тепла, але відчувається як 6. Досі прохолодно. І зараз я трошки прогуляюсь біля озера Вербне і вам теж покажу. Ми виходимо на вулицю Приозерна. Вона йде вздовж озера. І направляємось в сторону вулиці Володимира Івасюка. Це бувша вулиця Героїв Сталінграда. Сьогодні у нас зранку йшов дощ, потім припинився і потім знову почався. Така дощова погода, тому ви бачите калюжі. Може, з півгодини тому тільки закінчився дощ, тому дуже багато води. Тут знаходиться така зона відпочинку, бесідки. Можна прийти орендувати, посмажити шашлик, відпочити. Але ось в тій стороні озера, там люди просто приходять, ставлять мангали, ставлять меблі оці такі для пікніку, стільці, столи і відпочивають. Але є більш таке, скажімо, культурне зроблене місце для відпочинку. Зараз я спустюсь вниз, покажу вам пляж, який знаходиться на озері. Влітку тут дуже багато людей відпочиває, купається. Озеро досі чисте, тут пісочок, купаються як дорослі, так і діти. Ну, ось тут спустюсь. На пляжі є літній душ, декілька перевдягалок, такий навісик від сонця. І ось такий пляж. Зараз в озері додалась вода. Влітку вона, та ну десь через тиждень-два вона відступить, буде менше води. Ось там ви можете чути дорогу. Це проспект Степана Бандери. Досі така жива траса. Дуже багато машин їде по ній. І чуть аж сюди. Класне озеро. Ну, на Болоні дуже багато озер. Багато місць для відпочинку біля води. Птахи літають. Тут є качки. Люди приходять, їх теж годують. Є риба в озері, наскільки я розумію, тому що дуже часто можна побачити, як сидять рибаки з вудками, то, мабуть, щось тут клює і ловиться. На пляжі є і дерева. Коли
влітку дуже спекотно, можна заховатись десь в тіньочок. Як ви бачите, чисте. В цій частині є ось такі пішохідні дорожки, а в іншій частині озера не було, але в прошлому році почали реконструкцію біля озера, зробили теж пішохідні дорожки, оновили там дитячий майданчик, спортивний майданчик, висадили дерева нові, окультурили трошки. Але і так досі непогано. Я от хочу ось так поближче до води. І ще кожного ранку, десь там 7:30, якщо тут проходиш, то і влітку, і взимку, в любу пору року, тут люди купаються. Моржі приходять і купаються. А ось в тому будинку, ось там, зараз покажу, ось там, в тому будинку живе чоловік. Ось він приходить в любу погоду, кожен день приходить в тапочках, в халаті, покупався, витерся і пішов додому. Здорова така людина, закаляється. Ось все, зараз вам покажу, тут качки плавають, щось там шукають собі поїсти. І ось таке гарне і доволі велике озеро. Це все, що я вам сьогодні показати хотів, прогулятися біля озера. Напишіть, чи були ви на цьому озері. Ось. Дивіться, яка гарнесенька. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.